їм дуже важливо якомога швидше оточити Авдіївку та захопити Авдіївку. Для них Авдіївка – це що таке? Вони сприймають Авдіївку на сьогодні як, скажімо так, другий Бахмут. Бахмут 2-0. Цього літа, минулого літа, вони намагалися Бахмут 2-0 зробити з Куп'янська, їм це не вдалося. Їм не вдалося прорвати нашу лінію оборони. Це забаганка самого Путіна – захопити Авдіївку, щоб перед Новим роком продемонструвати росіянам, що вони можуть наступати та щось захоплювати. Але, знову ж таки, на сьогодні вони не здобули жодної, вони не виконали жодної бойової задачі.